поставити установку. Це може ротація бути, чи ще щось. Як бачиш, цікаво. Хтось на зв'язку є чи нема? Наживо. А Дніпрі теж підійшли на зладінь, одразу. Стоять біля краси. Хто є на зв'язку, напишіть вообще плюсик якийсь поставити. Походу нема, бо я з цього аккаунту так особо не виходив. А ні, он Андрій, Вінтер дивиться. Що у них в руках на трусах? Софія, Дніпро. Зараз там готуються, може це просто така психотехніка, типу, налякати, типу, це така, є така теж річ, типу, як оперативники, я так, вони... Оперативники, вони бувають слідкують для того, щоб брати, чи слідкують для того, щоб просто дати зрозуміти, налякати, психічно подавити. Це, ви знаєте, така тварина тема, як вам сказати, як над животними, над тваринами, знаєте, ставлять експерименти. Ця система прокремлівська, вона не рахується з людьми. Вона не рахує людей за людей, вона рахує яких за тварин і психотехнічно заганяє якби в загіни, намагається бити палками, заганяти кудись, потім там різати, вбивати і тому подібне. Тобто, тому це якби дьявол імітує себе Бога. Але ж ми всі розуміємо, що не всі на землі його діти, що є і ми тут, які розуміємо ситуацію. І ми маємо відношення до правди і до Бога. Дивіться, зараз, що саме таке, ну, це просто, розумієте, Верховна Рада, це просто акція. А зрозумійте, що таке фронт, да, коли ворог дійсно присутній з гранатометами, дійсно з важким озброєнням, секрети, і підійти до блокпоста, і взяти цей блокпост, штурманути його, і взяти, і прорив зробити, і штурмувати, зачистку робити далі. Ви бачите, що ця влада не то, що не спроможня, в неї інше завдання. Завдання не брати ДНР, блокпости, ЛНР, не Крим, і штурмувати, і зробити зачистку. Бачите, в них, в принципі, доволі є і техніка, і психологічне подавлення. І все, в принципі, тактично вони могли би відпрацювати. Але інше завдання. Це не то, що вони не спроможні, це не то, що вони не можуть. Ця влада підпорядкована Кремлю. У неї інше завдання. Керує цим однозначно Володимир Володимирович. Порошенко тільки є виконувач. У нього Порошен його і в Китаї продається з написами Кремля, з малюнками. Це ні для кого не секрет. Що це людина Путіна, що це є прокремлівські агенти, і це є, влада є. Тобто, дивіться, яка ситуація. Чому в нам є плюси, є мінуси? Плюси тому, що це тил. Тут нема у нас там якихось гранатометів, щоб від них там ноги відривало, чи на міну наступити, чи ще щось. Тут просто поб'ють кійками, там, може там поматюкають, там таке. Але ми знаємо, що на Майдані була і така річ, коли витягували людей з Дніпра, замерших трупи, що вивозили. Це ФСБ також може робити, вони там залякувати інших таким чином. Як те саме, що вони роблять зараз. І ніякі Порошенки, ніякі Аваки, вони нічого не вирішують. Це звичайні покидьки, які просто заради наживи підпорядкувалися Путіну і роблять те, що не змог зробити Янукович. От і все. Просто Азаровим було об'явлено, що Майдан – це є терористи. І заведена стаття. Зараз вони відпрацьовують всіх майданівців, всіх, хто був причетний до Майдану і причетний до, як вони там, можуть кажучи, патріотичних рухів, які добивалися правди. От і все. Тому тут, як вам сказати, сидиш, ну окружають вони, ну окружають. Окружають в основному такі ж самі там пацани, які перелякані, бо їм сказали, чи в тюрму, чи в Нацгвардію. Ну, пішли вони, діти, в Нацгвардію. Вони не знають на історії ще поки трохи, за 4 роки, нічого не розуміють. Вони розуміють, що їми керують якась машина страшна, яка
не керує проти народу. Їм дуже це прикро, але вони стоять і вони не знають, що робити там з переляку. Це таке діло. Але тут не відриває ноги, тут не відриває голову, там, тут не привозять в трунах ще. Так що це просто поки тил. От. І я розумію, що Путін він визиває дійсно на реально бій, тобто людей. А, допустим, в нього стала як кістка в горлі рух нових сил, які політично, юридично, да, там, на чолі з Михайлом Саакашвілі хоче вирішити це питання, і люди підтримують його. І це в світовому полі дуже-дуже не личить йому. І це є, якби, виглядає як дійсно покидьок, який проти мирних людей йде, як і в 2014 році, коли співали на волинках, молоком годували один одного, чаєм, канапками, коли люди зажигалися піснями, танцювали, коли Україна процвітала, що приїжджали з інших, із Чечні приїжджали з Грузії дивитися на це, приїжджали з Білорусі дивитися на цей дух, який був присутній на Майдані, який був мир, який був спокій, злагода, заорганізованість. От. Після того це оточили пропутінські так звані покидьки і почали просто розстрілювати, знищувати. Це є свідоцтво темряви, це є свідоцтво відверте зла. Тому нам боятися нема чого. Попереду ж якби вічність. А нам що нам цей сезон, цей житті, це все це просто термін, як в Очаков з'їздити на море, знаєш. А як повертатися по-любому треба. Так що, по-перше, ми дбаємо про наші душі, дбаємо про наш стан правдивий. Україна має бути духовно чиста. От це саме головне. Духовно ми очищаємося, єднаємося, знайомимося. Нас вбивають, ми, наоборот, зміцняємося, зводимо родню, бачимо, де праві всі з'їжджаються, злітаються. Тому нічого страшного тут нема, світло і правда постійно перемагала і просто експлуатувала в своїх цілях цю темряву і нечість і просто придушувала її і все. Тому ніхто нас не використовує. Використати правду неможливо, тільки прикритися. Зараз можуть штурмувати, можуть бити, можуть там ще щось зробити, але правду вони нікуди не подінуть. А Порошенко, в моїх дідах сидить такий дід Полуботок. Був теж Петр Олексійович, який знаїв його в тюрмі, потім прибігав до нього в тюрму, там каявся, там щось питався вирішити, але царське гордість, як кажуть в Біблії, який великий гріх, воно взяло своє. І тому діда заморили, він помер, Петр Олексійович помер через місяць, зразу після діда. І як дід казав, що він буде перед Всевишнім давати батьком, родоначальником відповідь, так і сталося. Тому ми, Україна, від родоначальника, самого великого, це все Кремль, воно залишиться тут на землі і згорить, блін, в попелі. Це тут була велика і Русь, і центр Європи, це є Україна. Знаєте, як кажуть одні, Україна – це окраїна, ну це неправильно, це не окраїна. Ні, це правильно, це окраїна. І саме тут, на цій окраїну землі, заганяє сам родоначальник всіх чертів, а тут ми їх на кол садимо вилами і вбиваємо їх своїм відкриттям правди для них. І як біжали ті покидьки, які розстрілювали Небесну Сотню, вони просто біжали і не могли стріляти в беззбройних людей, які йшли мирно до них. Вони знищували їх, але психологічно вони біси навіть не витримували. Вбивати просто, вони розуміли, що це не тварини, це люди. І вони їх просто знищують. Тому Небесна Сотня дала причуханки тут бісової сворі. То і ми дамо, якщо треба. Це не питання. А от як нам будуть відповідати такі, як Порошенко, такі, як Аваков, такі, як там вся їхня свора, ну, я думаю, вони дуже бояться цього. Вони розуміють, що попереду пекло, і там нема такого. Не буде Нацгвардії, вони не зможуть прикритися Нацгвардією. Не буде в них знакомого какого-то Колі или Лёши, щоб позвонити, рішити вопрос. Там буде правда, там будемо ми зустрічати, там буде зустрічати Небесна Сотня. Там вже не виправдаєшся. Тому, друзі мої, не боїмося, це все фігня. Головне, що ми, знаєте, як нас РПС називають,
революційний правий сектор, революційні праві сили, а ще є бонус такий, рай після смерті. Так що ми знаємо, що ми робимо, нам не варто переживати, ноги тут не відриває, поки не тягаємо нікого за поранених, але все може бути. І тому всі праві сили, які розуміють про те, що я кажу, мають уші для того, щоб чути, і очі для того, щоб це бачити. Можете також підтягуватися трошечки на допомогу, якщо є можливість. Якщо нема можливості, значить її нема. Тому всіх правих також просимо приєднуватися до нашого такого святого мітингу в Україні, який каже правду і не підкоряється юрму, про яке писав також і Шевченко, і ми повстаємо, і якщо помремо, поховають нас на Україні, милі, так що нам, з нами нічого не зроблять, бо є таке право, право у героїв не вмирати. І коли кажуть, герої не вмирають, це не значить, що це просто присказка, це реальна правда, герої не вмирають, а вмирають вороги. І це скоро, дуже-дуже скоро побачить весь світ, як це відбувається. Слава Україні! Героям слава! Всім! Герої не вмирають, вмирають вороги. Вмирають вороги! Да.